Одеса до кінця року може отримати оновлений історико-архітектурний опорний план, який є частиною генерального плану Одеси і фактично слугує мапою будівель пам'яток архітектури. Чинний документ був затверджений 13 років тому і не відповідає викликам сьогодення, кажуть у мерії. Тож наразі ведеться робота з коригування історико-архітектурного плану. Щоправда, не надто вдало. Перші дві редакції було забраковано. Третю планують направити до профільного міністерства всередині жовтня. Перша редакція передана в кінці 2020 року. На червень була розроблена друга редакція, яка пройшла координаційну раду і має також багато зауважень. Зараз опрацьовується третя редакція історико-архітектурного опорного плану, яку планується завершити до середини жовтня, після чого вона буде розглянута на консультативній раді державного обласного органу охорони. І в разі, якщо буде позитивне рішення і ми отримаємо позитивний протокол по цій документації, вона буде направлена до Міністерства культури. Утім, чиновник допускає, що і третю редакцію не затвердять. Тоді робота над документом почнеться наново. І у нечистих перед законом забудовників з'явиться додатковий час для продовження нищення історичного центру Одеси та ареалу «Французький бульвар».